примерці вона вдягає не білосніжну балетну пачку. Траурна сукня, темні декорації. Ця прем'єра буде за особливим сценарієм. На сцені всього одна героїня. Коли перший раз виходимо, ми дуже хвилюємося. Він завжди казав: «Ольчик, не хвилюйся, все буде добре». Він дуже, знаєте, був, я не можу казати «був», це дуже важко, він є. І він завжди підтримував. Оці, ти, коли з ним працюєш, ти, коли бачиш ці очі, ти в них танеш. Це артист великої літери. Її партнерами сьогодні будуть хіба що біль і порожнеча. А міг би бути він. Шапік, так називали між собою артиста балету Національної опери Олександра Шаповала. У перші ж дні повномасштабного вторгнення він вирішив, що потрібен своїй батьківщині не як танцюрист, не як педагог, як солдат, захисник, герой. Дивіться, тут він Ганс, тут він Тібальд, це дама з камеліями, тут він поганець, який лупцює жінку, так, він такий був герой. А вже це «Лісова пісня», наша перша вистава з Сашою. Складні підтримки, граціозні піруети, вишукані фуете, як рухатися і дихати на сцені в унісон, як довіритися партнеру у складних підтримках, де єдиний невдалий рух може закінчитися синцями чи переламами. У дуеті з Олександром ці питання ніколи не виникали, згадує прима-балерина Національної опери Тетяна Льозова. І він завжди каже, що балерина – це той скарб, це той діамант, який ти маєш презентувати. Ти тільки огранка ця, ти тримаєш її, але ти ні в коєму разі не являєшся першим, вона перша. І це завжди відчувалося. Увидела. Да. И он, понимаешь, да? Во, о, да, да. Майстер перевтілень, для якого не існує маленьких ролей. На сцені Олександр блискуче виконував понад 30 балетних партій. Його пріоритет – залишатися чесним з глядачем. Затятий ловелас чи, навпаки, останній негідник. Хай би яка роль діставалася Олександру, на сцені він завжди викладався наповну. Такого артиста глядачі просто не могли не любити. Чи не після кожної вистави тут, біля входу до Національної опери, Олександра чекали шанувальниці. Улюбленому артисту дарували квіти. Втім, усі букети він завжди передавав своїм партнеркам. Балерини нерідко знаходили серед квітів маленькі записки із відвертими зізнаннями, адресовані Олександру. Останні 10 років на запрошення поціновувачів балету Олександр щоліта їздив до Японії. І завжди аншлаг. Подивитися на артиста з України йшли тисячі людей. Олександр Шаповал – один із найкращих танцювальних партнерів, справжній скарб для нашої балетної студії. Нас познайомила у 2009 році легенда українського балету Олена Потапова. Відтоді ми бачилися майже щороку. Олександр приїздив до нас влітку, і ми разом танцювали багато відомих партій балету. Він дійсно чудовий, просто чудовий артист і добра, надійна людина. За світовим визнанням стоять сотні годин підготовки, збиті у кров ноги, постійний біль у м'язах і пошуки нових ходів у, здавалося б, давно вивчених партіях. Це дуже важкий труд балет. Ти з утра до вечора знаходишся в залі, що-то давить, що-то болить, що-то десь там, то ноги устали, то вже мишці забились, ти сидиш і думаєш, як це все розслабити. То, що говорять, що артисти – це білі ручки, ні, це неправда. Ці кадри знято влітку минулого року.
Фінал вистави «Кармен Сюїта». Олександр Шаповал ставить крапку у кар'єрі артиста балету. Тепер він виховуватиме нове покоління танцюристів, викладатиме у хореографічному коледжі. Серед студенток – дочка Марія, яка вирішила піти стопами батька. Папа хотів, щоб я була балериною. Говорив, як правильно, які-то секретики мені підказували. Він завжди проходив всі репетиції в повну емоцію. Ну так, повну ногу, як то кажуть нас. Можна ж, ну так, проходити, маркірувати. Ну чисто так, я тут в цей куточок піду, тут в той, тут у мене типу оберти якісь. І... 24 лютого. Балет, викладання. Все це відійшло на другий план. Майбутнє покоління артистів балету треба спочатку захистити від ворога, а вже потім навчати хореографії. Уже наступного ранку він зі своїм другом Романом Торшеєвим пішов до військкомату. Ми пішли одразу записуватися, так сказати, де тільки можна, во всі списки. Возможно и невозможно. Первая, честно говоря, неделя была непонятная, она пролетела как один день, потому что мы не спали, не ели. Ну, если спали, то час-полтора максимум. У нас были постоянные дежурства, где-то мы стояли, что-то там охраняли. Родину про рішення взяти до рук зброю Олександр повідомив не одразу. Втім, для дружини такий крок не став несподіванкою. Если он что-то решает, его же никто не удержит. Он мне позвонил, он должен был у друга забрать машину 25 числа. И мне позвонил, уже сказал, я в военкомате, ты должна забрать машину, приехать. Я говорю, как? А он пошел, ну, утром вышел в ботинках и в пальто. Даже не в кроссовках и в курточке. Ну и все. Знає його характер, по-другому він би поступити не мог. Коли у квітні стало зрозуміло, що загроза рашистської навали на Київ минула, Олександр із друзями вирішили бути там, де найгарячіше – на Східному фронті у складі 5-го штурмового полку. Ми приїхали на це собеседування, приїхав чоловік, мабуть, 60-70. Після того, як сказали, що це таке, чоловік 50 ушло. У нас осталось 20 человек, и вот именно вот в этот момент, как вы сказали, Саша боялся, что его не возьмут на войну. Он все время, он думал, что как сказать, его запись в трудовой там или в военном билете, что он артист балета, не даст ему этой возможности. Он думал, что типа, ну, он артист балета, что подумает, что он умеет, его не возьмут. Выходит счастливый, глаза горят. Тонкий, как струна, натянулся. Говорит, меня взяли. Слава Богу. Попереду тривалий курс бойового злагодження. 2 місяці тренувань і навчання на полігоні. Соліст балету перекваліфіковується на гранатометника. І вже наприкінці червня починає свій бойовий шлях. Донеччина. Лінія оборони між Турецьком і Горлівкою. Наші бійці буквально вгризаються в землю і готові будь-якої миті стримувати наступ ворога. Ніколи не жалувався ні на що. У мене все нормально. Ми видержимо, все це зробимо. Да. Ну, там ну, бронік тяжелий видали, ну, я там десь знайду, там постараюсь полегше чуть-чуть знайти. Це максимум, що було. Ну, тяжело в ньому ходити цілий день. Ну, а так, я говорю, або там ви під танки ложитесь, там це... Не, ну что, это даже интересно, как-то там все, говорит, это как-то, ну для него это было все действительно интересно. Вот я стал гранатометчиком, или Санечка, это ж такая, ну ничего, научусь, ничего, все сделаю. На початку вересня бійці отримали наказ зайняти КПВВ «Майорськ», який все частіше обстрілювали орки. Нужно было сделать поддержку, зачистку, поддержку, там очень много задач было одновременно поставлено. Сказали, вот кто пойдет добровольно. Ну, вот Саша сделал этот шаг и пошел. Они пережили один обстрел, пережили второй обстрел. И 12 числа утром, то ли это был минометный обстрел, говорят, там еще и танки работали. В общем, было непосредственное попадание в блиндаж, где они находились. Прямо под ноги Саши был прилет. Это была моментальная смерть. И тяни, как будто пол моешь за умершим. Но нет, не хочу, кричи. Вот так,
Да, умничка. Давай. Хорошо. И выпусти, сделай эту птицу. Лечу, освобождаюсь. Да, крылья мне нужны. Мы 2 дня плакали. Мы ставили дальше, но мы плакали. Когда мы доставляли номер, это была суббота, как раз вот мы про последний проход, последний Олин ход вперед с птицей, мы его как раз только-только допридумывали, и Сашу привозят. Він був на сцені чверть століття. В останній путь Олександра Шаповала колеги, побратими і численні глядачі проводжають у стінах Національної опери. У цей час у Японії пізня ніч, але там теж влаштовують церемонію прощання зі свічками і величезним прапором України на честь її талановитого захисника, який віддав життя, захищаючи батьківщину. У мене просто діра в душі. Я досі не можу повірити, що його немає з нами на цьому світі. Я все ще відчуваю, що він десь поряд. Він розповів мені багато історій про Україну. Він до останнього хотів захистити свою родину, друзів і рідну країну. Ми молимося за Олександра і Україну. Перший раз Маргарита з'являється, коли йде дощ. І в неї жовтий букетик квітів. І саме так вони з майстром зустрічаються в перший раз. І навіть зараз на прощання з Сашком я прийшла з жовтим квітом. Знаєте, я прийшла, як то кажуть, надії, що зараз він з'явиться. Але вже ніколи не з'явиться мій майстер. Траурна сукня. На сцені Національної опери всього одна героїня. Прем'єра за особливим сценарієм. Балетний номер «Крила України» на честь Олександра Шаповала та всіх чоловіків, які здобули вічне життя, наближуючи нашу перемогу. З вірою в перемогу Ніна Коломієць, Олег Невідомський, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини». Thank you.